Всім привіт! Сьогодні будемо знайомитись із смарт-годинниками бренду Black Shark. Можливо, не надто багато людей знає про Black Shark, але цей бренд радує користувачів роками. І до нас в руки потрапило три актуальні моделі смарт-годинників з різним дизайном, призначенням та ціною, щоб кожен з нас міг вибрати саме той годинник, який буде найкраще відповідати потребам. Погнали! Та важливо нагадати про крутий телеграм-канал Алло. Кожного дня він радує публікаціями про актуальні акції, знижки, цікавими новинами з усіх куточків світу і, звісно, товаром дня, який можна придбати за найкращою ціною. Тому гайда за посиланням в описі до телеграм-каналу Алло, а ми переходимо до Black Shark. Комплектація кожного годинника має свої унікальні фішки. Black Shark GT 3 Neo – найдоступніший із смарт-годинників, що потрапили до нас на огляд. І його комплектація складається самого годиннику, на якому знаходиться силіконовий ремінець та магнітний зарядний пристрій. Таку ж комплектацію отримав S1 Classic, а ось GS3 має в комплекті додатковий ремінець із тканини та бездротовий зарядний пристрій. І ось перед нами всі три новинки, що має стильний дизайн корпусу та характерна риса годинників Black Shark. Коліщатко для зручної навігації, але в іншому всі сьогоднішні пристрої відрізняються один від одного, тому оглянемо кожен окремо. Black Shark GT3 Neo – найдоступніший годинник. Проте виглядає стильно. Прямокутної форми корпус з плавними заокругленнями, заокруглене скло екрану та нижня панель, яка не викликає дискомфорту при повсякденному користуванні. Управляти годинником можна однією кнопкою, яка суміщена з коліщатком та сенсорним 2.01 дюймовим LCD екраном з максимальною яскравістю 600 ніт, завдяки чому інформацію на цьому екрані буде помітна навіть на яскравому денному сонці. Ремінець має стандартне кріплення, що дозволить вибрати один з безлічі, що продається в магазинах. Та головна особливість GT3 Neo – це наявність мікрофону та динаміку, що дозволить використовувати годинник як бездротову гарнітуру, коли немає можливості спілкуватись через смартфон. З'єднання годиннику зі смартфоном виконується за допомогою застосунку SharkWear, що доступно як на iOS, так і на Android. Також є можливість користуватись пристроєм автономно, але, звісно, з обмеженим функціоналом. На головному екрані за допомогою коліщатка можна перемикатись між встановленими цифрами. А натиснувши на циферблат та утримуючи палець на екрані, є можливість його заблокувати для виключення випадкової його зміни. Жести на головному екрані стандартні для сучасних смарт-годинників. Свайп вниз відкриває панель швидких перемикачів. Свайп вверх – останні повідомлення, а свайпами вправо чи вліво ви можете перемикатись між віджетами, які можна редагувати на ваш смак. Також є функції відстеження кров'яного тиску, але ці дані не є точними і не замінять повноцінний прилад для відстеження тиску. До того ж, доступний годинник від Black Shark має функції відстеження пульсу, сну, стресу, спортивні режими та доступ як до голосового помічника смартфону, так і до власного голосового асистента Shark GPT, що працює англійською. Автономна робота заявлена виробником до 7 діб. Годинник має захист від вологи та пилу по стандарту IP68 та дві варіації кольору корпусу. Цей доступний годинник дійсно здатний здивувати своїми функціями та стильною зовнішністю. Йдемо до наступного пристрою – Black Shark S1 Classic. Годинник має круглу форму екрану та корпусу з металевою рамою та трьома кнопками керування, одна з яких є коліщатком, яким ви можете змінювати циферблати та пересуватись інтерфейсом. Цьому годиннику дуже вдало сховані мікрофон та динамік, які не помітити з першого погляду. Вони дозволяють здійснювати або приймати дзвінки прямо на годиннику, і гучність монтованого динаміку дозволить почути співрозмовника навіть в шумному місці. Жести на головному екрані виконують ті самі функції, що й на GT 3 Neo. Відмінність буде лише в розташуванні та дизайну деяких частин інтерфейсу. І що помітно з першого погляду, це неймовірно якість зображення завдяки 1.43-дюймовому AMOLED-екрану, що має насичені кольори, глибокий чорний та чудову максимальну яскравість. Також S1 Classic може похизуватись наявністю, крім функції відстеження пульсу, сну та стресу, ще відстеженням кисню в крові, понад 100 спортивними режимами, захистом від вологи та пилу по стандарту IP68. Та автономна робота пристрою складає до 12 діб в стандартному режимі роботи і до 30 діб в режимі очікування. Що ж, йдемо до останнього годиннику в нашому огляді. І це брутальні та масивні GS3. Цей годинник хизується різноманітними елементами на корпусі. Вигини, три кнопки керування, одна з яких є коліщатком. Металеве кільце, яке захищає екран. Цей годинник відразу натякає на своє призначення.
Ремінець девайсу міцний, силіконовий зі стильним тисненням, а наявність мікрофону та динаміку дають можливість здійснювати та приймати дзвінки. Black Shark GS3 має 1,43-дюймовий AMOLED-екран з чудовою роздільною здатністю та максимальною яскравістю, що забезпечує чудову видимість інформації навіть на яскравому сонці. Інтерфейс має той самий набір функцій, що й доступніші годинники Black Shark, і включає відстеження пульсу, кисню в крові, стресу, сну. Є більш ніж 100 спортивних режимів та наявність GNSS для точного позиціонування та надання даних під час спортивних тренувань. До того ж, годинник має підвищену надійність і захист від вологи та пилу по стандарту IP68. Девайс здатний працювати автономно до 21 доби та має бездротову зарядку, і здатний поповнити заряд не тільки від комплектного пристрою, але, наприклад, від смартфону з реверсивною бездротовою зарядкою. На цьому ми завершуємо наше знайомство з лінійкою годинників Black Shark. Кожен з них має свої особливості, безліч різноманітних функцій та стильний дизайн, що дозволяє вибрати годинник саме під ваш стиль. Дякую за перегляд. Вибирай свій годинник Black Shark на сайті Allo. Бувай!